Для реставрації обрали картини трьох авторів – Франсуа Пауліка «Натюрморт», Леоніда Англезі від Миколаєва та Тетяни Яблонської «Наречена». Як реставрували «Наречену», розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи музею Любов Бабенко. До реставраційних робіт картина мала незадовільний стан збереження, були прориви полотна, кракелюр та деформація основи. Після реставраційних робіт картина вже набула експозиційного вигляду і знову ж таки повернулася до життя. Роботу реставрували протягом 2017 року в Одесі. В Одесі є філія київських національних науково-дослідних реставраційних майстерень. Взагалі, коли обираються роботи для реставрації, то в найгіршому стані та робота, яка знаходиться, вона в першу чергу йде на реставрацію. Тому що це як у хворої людини, знаєте, коли хвороба вже прогресує, то треба щось робити. А так само і в живопису. Картини музею імені Василя Верещагіна в рамках проєкту «Відродження шедеврів» реставрують з 2001 року за кошти спонсорів. За цей час було відновлено понад 20 картин. За допомогою співробітників музею ми спільними зусиллями обираємо і реставруємо ті шедеври, яким потрібна термінова допомога. Ті шедеври, які дійсно важливі, щоб їх зберегти для майбутніх поколінь миколаївців, для того, щоб люди мали можливість насолоджуватися ними якомога довше. Співробітники музею обрали дві роботи, які в рамках проєкту відреставрують у наступному році. Це картина Ольги Соколової «Розвив вина» 1930 року та Олександра Османчука «Квітуча гілка» 1970 року. Співробітниця музею Ганна Пяшкур розповіла про стан останньої. Робота Османчука дуже в поганому стані. По периметру великі втрати фарбового шару разом з ґрунтом. Покроблення полотна. Також. В першу чергу буде змінений підрамник, усунені деформації, відновиться фарбовий шар та ґрунтове покриття. Після реставрації картини повернуться до експозиції музею. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.